Вітаю! Сьогодні рухаємось далі в веб-програмуванні і в роботі з бекендом. І зараз перейдемо до фреймворку Laravel, який є одним з найбільш сучасних і таких, що підходять для використання в корпоративній розробці, а також в індивідуальній розробці, має багато всяких зручних фіч. Тому наше найперше завдання – це встановити його. Для того, щоб зручно користуватись функціями при розробці, різними командами, нам потрібно мати PHP в командному рядку. Тобто для того, щоб в нашій системі не тільки PHP працював у межах веб-серверу, але також працював у командному рядку. Така функціональність в PHP також є. Тому перша задача – це, власне, встановити PHP. Ну, в принципі, якщо ми говоримо про MAMP, WAMP, XAMPP, все таке інше, у нас вже є дистрибутив PHP, і по ідеї прописавши або напряму звертаючись до, скажімо, до дистрибутиву PHP, якщо ми говоримо про Windows, у нас вже в принципі, він має працювати в командному рядку. Або ж можна розбиратися і йти тим шляхом, щоб він також добитись до того, щоб він запрацював, якщо ми говоримо про Windows в даному випадку. Ну, в принципі, він вже має працювати, по ідеї, жодних налаштувань не потрібно. Єдине, що для себе, для зручності, можна прописати в пас, в зміні середовища, от, щоб команду можна було глобально викликати. Значить, якщо ми говоримо про Mac, у нас також вже, по ідеї, PHP має бути встановленим, ми можемо переглянути його версію. Ну, ось, наприклад, це показник того, що PHP встановлений. Я зауважую, що нам потрібна версія не нижче, ніж 7.2. Для того, щоб з останньою версією Laravel ми могли працювати. Таким чином, перше, що треба зробити, це пересвідчити, що командний рядок, що PHP в командному рядку працює, і версія PHP не нижче, ніж 7.2. Що нам потрібно також? Ну, якщо ми перейдемо, в принципі, до документації, і, власне, до інсталяції, перше, що нас попросять зробити, це, щоб у нас був встановлений композер. Значить, як встановити композер? Ну, ми переходимо до батьківської сторінки, до домашньої сторінки, викликаємо download, і ось у нас команда, яку ми маємо виконати в нашому командному рядку. Тобто ми бачимо, що тут уже задіюється наш командний рядок PHP, тому ми цю команду маємо виконати. Тобто у мене, в принципі, він встановлений, але я так для демонстрації, для демонстрації зараз це виконаю, цю команду. Так, є така штука, значить, Composer, знову ж таки, маємо пересвідчити, що він у нас доступний, тепер він доступний. Це менеджер пакетів для PHP, і за допомогою нього ми зможемо встановлювати вже інсталятори Laravel. Так, значить, наступний момент, який треба зробити, це інсталяція, власне, інсталяція інсталятора Laravel, тобто, вже команда або така функціональна можливість, яка нам дозволить встановлювати або створювати Laravel проект. Ось ця команда. За допомогою композера нам треба зробити доступним інсталятор Laravel. Так, значить, давайте я почищу вікно і виконую цю команду. Знову ж таки, у мене вже все встановлено, але так для демонстрації і того,
що нам ще може знадобитись. Так, значить, в даному випадку нам ще треба добитись того, щоб ось ця команда, або, скажімо, команда ось ця, вона була доступна глобально. От, тобто в Composer вже встановлено по цьому шляху цю команду, але тепер треба її зробити доступною глобально з будь-якої папки нашого комп'ютера. Тому нам треба в pass або в змінні середовища дописати цей шлях. Дописати цей шлях. Ну, як можна на Mac-у пересвідчитися, бо швиденько нас пас поправити. Ми виконуємо таку команду. Якщо у нас нема bash профайлу, значить він створиться. І відкриємо bash профайл, в якому у нас має бути тут ось цей рядок з'явитись. Ось він. Тобто то, що нас тільки що попросили, щоб ось цей рядок був в pass. Ось ця команда буде в pass додавати той пас, який є, а також ось цей, власне, рядочок для того, щоб зробити команду Laravel доступною глобально. Так, можна перевірити тепер, чи наша команда у нас буде доступна. Laravel. Так, бачимо, що вона працює, ця команда, і тепер ми можемо інсталювати в будь-яку папку новий проект Laravel. Значить, що зараз ми робимо? В принципі, у нас два шляхи. Або ми заходимо в нашу дистрибутив XAMPP, MAMP, WAMP і так далі, Open Server. От, потрапляємо в htdocs, там, де нам потрібно, або в папку public.html, і там, власне, будемо зараз створювати відповідний Laravel проект. А з іншого боку, якщо ми вже добили, що у нас PHP працює в командному рядку, ми можемо також dev-сервер PHP-шний, вбудований в PHP, також запускати. Значить, так, щоб не плутати, але відразу там скажу, що якщо ми dev-сервер PHP-шний запускаємо, тобто що, про що йде мова? Ось в PHP вже, якщо він в командному рядку у нас працює, то по ідеї буде працювати і ця річ. В принципі, локально він запуститься, і все, наш проект буде піднято. Єдине, що в локальному такому dev-сервері PHP-шному не буде MySQL, тому його, якщо таким шляхом йти, треба окремо встановлювати систему, або ж користуватись, в принципі, мости навести між XAMPP-ом і, власне, нашими проектами. Окей, я зараз спробую використати dev-сервер. Для цього давайте так, з чисто почнемо листа. Вибираю папку Laravel, у мене вже тут створена вона. Ось чого вона складається, там пару сайтів. От, і тепер можемо, давайте перейдемо, повернемось на інсталяцію, і можемо тепер запустити команду по створенню і закачці фреймворка для нового проєкту. Так, це другий варіант виконання цієї команди, але раз уж ми вже добилися, що у нас Laravel команда глобально доступна в рядку командному, то можна працювати таким чином. Я створюю новий сайт. Останній аргумент – це, власне, назва. Давайте сайт 2. Так, є, побудувався. Тепер можемо відкрити цей проєкт VDE. Так. Так, відкриємо.
Так, ось його власне файли, можемо їх переглядати, але зараз треба пересвідчити, що у нас все запустилося, да? Що ми не тільки додали всі ці файли, а ми також можемо підняти тепер сервер. Значить, якщо ми знаходились або хочемо піднімати XAMPP, WAMPP і так далі, відповідно, ми тоді запускаємо зараз цей пакет XAMPP, WAMPP або Open Server і дивимося навіть на папку, да? Тобто якщо у нас там був якийсь сайт 2, то нам треба зайти localhost сайт 2 і також тут вибрати паблік, папку паблік. От, і очікувати, що нам буде показана картинка. Якщо ми хочемо підняти dev-сервер, да, в принципі, можна в тій же папці public запустити ось цю команду, або ж нам уже спростили, і спеціальну команду пропонується від Laravel, це php-artisan-serve. Її можна запускати, і треба запускати в корні проєкту. То я заходжу сюди, в термінал, в корінь, да, мені треба вибрати, власне, проєкт, сайт 2. От, і тут в корні запускати цю команду. Ось таким чином. І мені пропонується, що по цій адресі я вже зможу побачити свій веб-сайт. Так, запустився. Тепер, щоб зупинити сервер, можна натиснути Ctrl-C. Ми зупинили сервер, і ось він вже не працює. Значить, інший варіант, якщо у нас вже проєкт створений і готовий, ми його відкрили, то ми так само можемо в середовищі VDE запускати. Зайшли в нашу папку відповідно, да, і можемо тут так само запускати команду. От, тобто, в принципі, в терміналі вже працювати також VDE, це також для більшої нашої зручності також можна робити. І давайте пересвідчимося, що бачимо, сайт вже запрацював. Таким чином, якщо нам все вдалося, то ми змогли створити за допомогою командного рядку наш новий Laravel проєкт. І ми добилися того, що у нас PHP в командному рядку працює, у нас є Composer. От, і у нас ми інсталювали власне все, що треба для роботи з Laravel для виконання команд в командному рядку. Також я нагадую, що окрім такого способу запуску, якщо ми хочемо, можемо пробувати запускати наш XAMPP, Open Server, WAMPP, от, і переходити в правильну папку. Якщо ми поклали наш проєкт саме куди потрібно в цих пакетах, в htdocs, то він також має працювати. От, якщо у нас там відповідна версія не нижче 7.2, вона, скоріш за все, не нижче, якщо це нові пакети. Це також варіант, як можна піднімати, в принципі, проєкт вже для веб, для браузера, так би мовити, як веб-сервер. Але ж все-таки командний рядок і в командному рядку команди PHP нам треба також добити, щоб вони також працювали. Два слова по тому, що, власне, що це таке, що у нас за проєкт, звідки взялася ця картинка, як це поредагувати. От, давайте коротко проговоримо ці моменти, і це вже буде наш такий маленький вступ в Laravel. Значить, що нас тут цікавить? Значить, у нас є папка routes. Це наші рути, тобто наш шлях, шляхи, які є на сайті. Да? Тобто у нас на сайті, зараз ми дивимося просто в корінь. Ми можемо сказати, що в корні у нас буде, наприклад,
ось така адреса буде працювати. Да, корінь тепер у нас недоступний, а ось адреса about у нас працює. Тобто ми з таким же успіхом можемо просто створити новий root. Цей залишимо в спокої. От, ми кажемо, що запит get буде відбуватись. Шлях до сайту або в сайті, всередині сайту буде ось такий. І обробник в даному випадку передається анонімну функцію, але більш зручно писати посилання на контролер. Про це будемо говорити згодом. От. І в цій функції все, що ми робимо, ми просто повертаємо шаблончик, HTML-шаблончик, ось цей, який нам ось тут буде відображатися. Де цей HTML-шаблончик лежить, бачимо, що шаблон, тобто view, називається welcome. Значить, ми тут заходимо в ресурси і бачимо views, шаблони, і ось наш шаблон welcome blade php. Тобто тут шаблонізатор blade, який трошки нам спрощує роботу з HTML. І ось, власне, весь наш статичний HTML тут знаходиться. Ми можемо щось змінити. От. Ось, наприклад, Laravel 3 оклики додому. І бачимо, що дійсно все змінилося. Це короткий вступ, можна розбиратися далі, але зараз треба досягти того, щоб у нас відбулася інсталяція, була можливість працювати з командним рядком для виконання команд, що мають стосунок до Laravel. І вміти запускати проєкт вже через веб-сервер, щоб досягати його, відкривати його в браузері. От, після цього можна продовжувати знайомство з нашим фреймворком.